Він живе в невеличкому селі на Хмельниччині і заробляє на життя, вирощуючи екзотичні овочі. Чоловік сам створив органічну ферму на клаптику землі. Там ростуть токійська цибуля та горох. Врожай збирає кілька разів за сезон і продає місцевим ресторанам. А ще Чіп Тейлор – американець, який проміняв Нью-Йорк на українське село. Він приїхав до України як волонтер і залишився назавжди, закохавшись в українську красуню. Для справжніх почуттів немає кордонів.